Всередині лютого це відео буквально зірвало всесвітню павутину. На перехресті вулиць Трудової та Спортивної у Хмельницькому легковик на шаленій швидкості збив дитину. Школярка переходила дорогу зеброю, та цей пішохідний перехід нерегульований. І таких в обласному центрі чимало, чи не найбільше на Кам'янецькій. Даний переход, то він дуже аварійно небезпечний. Я тут стою вже дуже багато років, вже більше 10 років. І на моїх очах загинуло троє пішоходів. Ситуацію могли б врятувати світлофори, переконані містяни. Та аби їх встановили на аварійно небезпечних ділянках, необхідно звернення від громади, додають у поліції. А ще називають невтішну статистику. Від початку року на пішохідних переходах збили 11 осіб. Один чоловік загинув. Якщо дивитись по вулицях, де найчастіше стаються ДТП на пішоходів, то це основні вулиці. До прикладу, це може бути вулиця Кам'янецька та проспект Миру. А минулоріч правоохоронці Хмельницького зафіксували 318 дорожньо-транспортних пригод. До суду направлено 33 з обвинувальним актом з цієї всієї маси. 270 приблизно закрито за відсутністю складу злочину. Тому що стаття, за якою кваліфікується ДТП, нам передбачає її перша частина – середня тяжкість тілесних ушкоджень. Тобто, якщо судово-медична експертиза фіксує в людини легкі тілесні ушкодження, ЄРДР автоматично закривається. Але важкі тілесні ушкодження – не гарантія, що горе-водії відповідатимуть по повній. До прикладу, найгучнішими у Хмельницькому за останні кілька років стали ДТП за участю відомих у місті людей. У серпні 2013-го 19-річний Дмитро Червонюк розчавив пішохода просто на зебрі, та місцевого мажора звільнили за амністією. А у жовтні 2014 року тодішній головний еколог області Віталій Гуменюк збив бабусю, теж на пішохідному переході. Судова тяганина у цій справі триває й досі. Тетяна Присикар, Вікторія Паламар, Володимир Паламар для інформаційного випуску.